Одним із найбільших освітніх закладів Буштинської громади є Буштинський ліцей. Особливістю цього закладу є те, що тут навчаються діти не тільки з Буштинської, а й з інших громад Тячівщини. Із 700 учнів ліцею щоденно харчуються від 300 до 4,5 сотень. Для 85 учнів, які мешкають у шкільному гуртожитку, готують їжу 4 рази на день – сніданки, обіди, підвечірки та вечері. Щоразу у ліцеї фіксують кількість учнів, які бажають отримати гарячий обід, і готують відповідно до кількості бажаючих. Вартість харчування теж змінюється в залежності від меню. Вартість харчування для кожного учня вираховується відповідно до норм на кожну дитину, чи це початкова школа, чи це старша школа, а також вартість харчування, закладено вартість продуктів, які ми закупляємо. Якщо вона збільшується, вартість продуктів, це м'ясних і хліба, і так далі, то ми у серпні погоджуємо разом з батьками та радою ліцеї, що вартість харчування у школі може змінюватися щодоби в залежності від меню. Батьки нам йдуть на зустріч і харчування в нас, зауважень до харчування немає. Коливається вона в середньому 11-12 гривень на добу вартість гарячого обіду і вартість 4 рази харчування учнів – це в середньому до 40 гривень. Як у нас буде після того, як ми проведемо тендер, яка буде сума і ціна на закупівлі окремих продуктів харчування, це ж залежить від нових наших постачальників. Керівниця ліцею каже, цього навчального року змінився порядок закупівель продуктів харчування, та він викликає занепокоєння. Якщо ми в минулому році могли закупляти продукти до 200 тисяч гривень без проведення процедури закупівель, то в цьому навчальному році, ми змушені вже йти на тендер на всі ті продукти, де перевищує 50 тисяч гривень. Поки що ми уклали договори до 50 тисяч гривень, щоб ми зараз могли спокійно харчувати, поки ми оголосимо торги, поки ми проведемо процедуру закупівлі. Ми напряму з постачальниками до 50 тисяч гривень. Здебільшого це оптові постачальники або виробники хліба, м'яса. Після цього, як ми проведемо тендер, у нас є великі хвилювання, що вийдуть переможці з інших областей, з інших районів. І чи будуть вони вчасно постачати нам свіжі продукти. Це стосується хліба, яєць, молока. Якість харчування щоденно контролює шкільна медсестра, а добові проби утримують у спеціальному холодильнику. Санітарна служба контролює і якість води. Буквально днями ліцей перейшов з районної у власність Буштинської громади. Для того, щоб діти пільгових категорій, а також учні з інших громад і надалі отримували харчування в закладі, виникла потреба у відповідній програмі. Наразі її поки немає, але у закладі сподіваються, що найближчим часом у місцевому бюджеті передбачать кошти для таких учнів. На ці потреби у попередні роки Тячівська районна рада заклала близько 400 тисяч гривень. На рік. За місцем проживання належимо Буштинській селищній раді, а от інтернат у складі в нас залишився, і в інтернаті закладу утримуються учні з інших територіальних громад. Ми дуже надіємося на співпрацю нашої Буштинської селищної ради з іншими територіальними громадами, і щоб було вирішено питання утримання і забезпечення харчуванням учнів, особливо пільгових категорій. Тим часом у закладі вивчають новий санітарний регламент для шкіл. Хоча на практиці запровадити нові норми для понад 400 учнів – завдання не з легких. Тож поки складають перспективне меню на тиждень, куди входять перші, другі страви, салати і напої. Отже, з 1 січня цього року трошки змінилися норми солі, цукру для кожної дитини. Так само ми, якщо ми закупляли продукти, м'ясні вироби, то зараз, 1 січня, ми не можемо купляти сардельки, сосиски, інші м'ясні вироби. Не можемо закупляти плодово-овочеві консерви. Ну і мусимо дотримуватися деяких норм у харчуванні молока, масла, молочних продуктів, яєць, і рибних страв. У ліцеї кажуть, охоче прислухаються до побажань батьків та фахівців, щоби вдосконалити організацію щоденного харчування для учнів. У Буштинській загальноосвітній школі щодня обідають близько 120 школярів. Для 30 дітей пільгових категорій харчування безоплатне, для решти – за батьківський кошт. Вартість обіду становить 9,5 гривень. Чим же годують школярів на ці гроші? Наприклад, сьогодні в нас була гречка, підливка з сметаною, ковбаса, салатик з капусти, хлібчики, чай. Вчора в нас був борщик, наприклад, і макарончики з сухарями. Діти дуже люблять борщики наші. А меню складається так, як у нас затверджує санстанція на 12 днів.
Кухарі кажуть, щоб обіди були поживнішими, їх вартість треба збільшувати. Я думаю, що зміниться щось на ліпше, що може піднімуть ціну трошки на обіди. Щоб, ну, за 9,50, знаєте, як маленько дати. Якщо одно м'ясне, то вже друге не виходить дати. Бо, наприклад, сьогодні у нас 12 гривень з ковбасою, а завтра вже мусимо дати щось дешевше, щоб регулювати, так якби було 9,50. Полегшити кухарям роботу і покращити умови зберігання продуктів дозволить нове обладнання для харчоблоку, яке отримали нещодавно у школі завдяки державній субвенції і вже використовують. Завершення минулого року, календарного, жовтень, листопад і грудень, у школу було поставлено устаткування на загальну суму 320 тисяч гривень. Електричні плити для приготування їжі, камери для зберігання продуктів харчування, ну і устаткування. Посудомийна машина, стелажі, столи, гарні, сучасні, з нержавійки, згідно тих вимог, які сьогодні приділяються до забезпечення санітарно-гігієнічних норм. Щоправда, під'єднали не все обладнання, бо для посудомийної машини і картоплечистки необхідно підвести воду і облаштувати каналізацію. Вирішити це питання просять керівництво громади. Я вже зініціював голові Бушинської територіальної громади лист про те, що необхідно зробити. Ну, думаю, що найближчими днями буде прийнято рішення, бо це робота, скажімо, одного-двох днів. Організацію харчування в школі поки здійснюють самостійно. З переходом закладу освіти у власність громади поки нічого не змінилося. Директор школи зауважує, головне, щоб школа отримала якісні продукти, з яких можна приготувати якісні обіди. Всі закупівлі відбуваються через Прозоро і через відповідні угоди, які складаються і виставляються на Прозоро. Щоб дізнатись, як годують дітей у садочках громади, навідуємось до дитсадка номер 3 в Буштині, який відвідують більше сотні дошкільнят. Щодня малече отримує триразове харчування. Сніданки робимо теж комплексні, наприклад, супомолочні, каші з маслом, чай, кава з молоком, печенечко, вафельки, скільки у нас сніданки. Обіди теж. Перші блюда йдуть супи різні, на м'ясному бульйоні, і на друге даємо теж різні каші, п'юре картопляне, голубці навіть крутимо, котлетки печемо, вареники, гамбурцики на парові робимо, компотики і свіжих фруктів. У підвечірок теж стараємося різноманітно таку більш домашню їду робити. 70% вартості харчування покриває селищна рада, а 30% доплачують батьки. Батьки дітей пільгових категорій, а їх 42, сплачують лише половину суми. А діти учасників бойових дій харчуються повністю державним коштом. Таких у дитсадку 8. Поки дітей харчують за минулорічними цінами та попереджають, невдовзі доведеться платити більше. Тепер нам уже повідомили, що видно буде зміни, поза як продукти трохи зросли ціни і будуть зміни, але ще сесія не утвердила скільки. Харчі закуповують згідно з договором, який укладає селищна рада. Продукти привозять щотижня. За якістю їжі стежить медпрацівник. Сертифікат обов'язково. Молочні продукти беремо від підприємця, який привозить нам кожен день свіже молоко. У дитсадку сподіваються, що в громаді на харчування для дошкільнят будуть виділяти більше коштів, а також вдасться оновити обладнання та посуд для приготування їжі. В першу чергу треба холодильник, то у нас болюче питання. Сподіваємось, озвучені в сюжеті проблеми щодо організації харчування у закладах освіти Буштина будуть взяті до уваги місцевою владою та вирішені. А ми і надалі будемо стежити за цією темою.